Мисливський тер'єр Мона – невід'ємний член команди пошуковців. Нині працює на місці падіння штурмовика Іл-2, який збили німецькі загарбники у грудні 1943 року. Собака реагує на сигнали металошукача та допомагає історикам у роботі. У складі групи – Олександр. Його бабуся була свідком тих далеких подій. Багато людей знали, що саме тут упав літак. Але всі вважали, що після звільнення Долинської літак був вилучений, льотчики вшановані, так як потрібно було зробити. Але в кінці квітня місяця до мене звернулась молодь, принесли кожух двигуна літака з номером. Знайшли залишки військового літака мисливці за металом. Про знахідку дізналися пошуковці організації «Пошук Дніпро» і організували розкопки. За три дні масштабної операції з-під землі на поверхню дістали більше тисячі різних фрагментів – штурмовика та набоїв. При розкопках були знайдені фрагменти двигателя, на яких знаходився індивідуальний номер самоліта. На сьогоднішній день ми можемо говорити, в принципі, о погибшому екіпажі. За номером двигуна на одному зі знайдених фрагментів історики не лише дізналися про походження бойової машини, а й достеменно встановили, хто саме був у літаку, коли той не повернувся на місце дислокації після бойового вильоту. Командир екіпажа, лейтенант, командир ескадрильи 800-го штурмового авіаційного полка Фроленко Григорій Родіонович, 1921 года рождения. Тобто на момент гибели йому було 22 года всего-навсего. У 2011 году Фроленко искали родственники. После завершения всех работ, отчета, полностью подтверждения всех документов, мы можем сказать, дать заключение, что это действительно экипаж «Флоренко». Мародери та мисливці за металом розтягнули більшу частину збитого штурмовика. Проте історики планують продовжити операцію, аби відшукати ще більше артефактів, які допоможуть дізнатися про події Другої світової війни. Олександр Фефілатів, Олег Ярмолінський, Віктор Зубченко, Кіровоградщина, 5 канал.